Здійснити мрію незламної школярки. Мірушник Вероніка танцює у інвалідному візку. Її хвалять представники параолімпійської збірної України, а сама дівчинка дуже сподівається стати чемпіонкою. Допомогти їй у цьому може професійний візок для танців, вартість якого 42 тисячі гривень. Кошти на втілення мрії збирали цими вихідними на благодійному балі. Віденський вальс, співи та ярмарок – все це влаштували для Вероніки Мірошник. Ця дівчинка з народження не ходить, втім вона вміє танцювати. Декілька років тому школярка зацікавилась хореографією, а тепер посідає призові місця на чемпіонатах України. Нещодавно Вероніку помітила параолімпійська збірна зі спортивних танців на візках. Та для того, щоб представляти країну на світовому рівні, необхідні кошти. Їй потрібен спеціальний олімпійський візок, який може крутитися, робити трюки, мати певну якби крісло таке, яке має подушку захисту, і відповідно для цього їй потрібні ці кошти, щоб здійснити мрію. Коштує професійний візок більше 42 тисяч гривень. Така сума не посильна для сім'ї Вероніки. Підтримати юну спортсменку вирішили благодійники. І це специфічно, це для танців, це не для повсякденного життя. Тому, на жаль, держава не може виділити такі кошти, але ми є держава, тому ми тут всі зараз. Збір коштів відбувався у парку під виступи київських студентів. Молодь вийшла на сцену показати таланти та позмагатись за звання найкращого виконання віденського вальсу. Нові враження, емоції, а також це благодійний концерт, тому теж хотілося долучитися. Я вважаю, що глядачі були задоволені. На заході також розігрували подарунки та влаштували ярмарок. Купити можна було як смаколики, так і сувеніри, що створили мешканці дитячого будинку. Це все зробили своїми ручками і передали спеціально, щоб ми також на ярмарку це реалізували і допомогли Вероніці. Небайдужих до мрії юної танцівниці виявилось чимало. Організатори балу сподіваються, що захід стане традиційним і планують проводити його кожного року. Тетяна Остролуцька, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».